Якщо у кожному англійському селі по трупу, а в монастирі слідча з дипломом хіміка, значить ви потрапили у світ британських детективів. Привіт! Ви на каналі Є кіно і з вами знову Олег. Сьогодні ваш провідник у світ злочинів, який розкривається з витонченим акцентом і чашкою гарячого чаю. Та ви, бляха, приколюєтесь. До вашої уваги топ-10 британських детективів, які затягують з першої серії. Від харизматичного Шерлока до саркастичної віри та екзотичної смерті у раю. Приготуйтеся, буде стильно, розумно і трохи криваво. Тож не зволікайте як недосвідчений інспектор у першої серії, підписуйтесь на канал Є кіно, ставте лайк, якщо любите детективи, як Ватсон любить Шерлока, і напишіть у коментарях, який серіал ви б додали до цього списку. Бо, як зауважувала сестра Боніфація, добре розслідування – це справа часу, логіки і активної аудиторії. Розкажеш, що тебе непокоїть? Чи ми будемо чекати флешбеків? There's been a slight murder in the chapel. It looked like a heart attack. I wouldn't be so sure. I think this was cold-blooded murder. It's you. Boniface. Sister Boniface. Розслідування сестри Боніфації – британський кримінальний детектив, який є спін-оффом чудового детективного серіалу «Отець Браун». У центрі сюжету гостроумна і допитлива сестра Боніфація, яка, поєднуючи віру та науковий підхід, розкриває заплутані злочини в тихому англійському містечку, додаючи класичному жанру нотки гумору та чарівності. У головній ролі Лорна Вотсон. Уявіть собі, монастир у спокійному англійському містечку, тиша, молитви, але раптом вбивство. І кому довірити розслідування? Звичайно ж, сестрі Боніфації, черниці з гострим розумом і хімією з Оксфорда, яка знає, як перетворити лампаду в детективний інструмент. Сестра Боніфація – це не просто черниця, а справжній агент ФБР у рясі, яка розкриває злочини швидше, ніж ви скажете амінь. І якщо ви хочете подивитися детектив, де головний слідчий носить рясу і час від часу нагадує вам, що навіть злочинці заслуговують на прощення або ж хоча б на хороший чай, то розслідування сестри Боніфації – ідеальний вибір. Цей серіал – яскравий доказ того, що навіть монахи можуть бути крутими детективами, а релігійний обряд може закінчитися не лише молитвою, а й розкриттям злочину. The downward strike would be most effective. Get some. That's it. That's the spirit. Любиш нестандартних детективів у рясі з дипломом хіміка? Підписуйся на кіно, тут таких повний канал і ще трішки зверху. Не зволікай, бо ми вже взяли справу на себе і розслідуємо, що дивитися замість вас. The looks, judgment, and constantly working to prove I deserve to be there. Officer English, no case is worth jeopardizing your safety. She was trying to tell me something. Bingo. Someone's trying to scare me. «Інспектор Рей» – британський кримінальний драматичний серіал, створений сценаристкою Майєю Сонді. У центрі сюжету – детективка-інспекторка Рачита Рей, яку зіграла Парміндер Награ, зірка серіалів «Швидка допомога» та «Чорний список». А ще серед акторського складу Джема Вілан, яка добре відома глядачам за ролью Яри Грейджой у «Грі престолів». Рачита Рей – здібна, амбітна поліцейська з Бірмінгема. Вона отримає підвищення і одразу опиняється в центрі гучної справи про вбивство. Але є нюанс. Її призначення багато хто вважає галочкою за етнічною квотою. Вона стикається з прихованим расизмом, професійною недовірою і особистими дилемами. І хоча на перший погляд справа, яку вона розслідує, виглядає культурно мотивованою, Рачита впевнена. Тут щось значно глибше, і вона це доведе. У другому сезоні ставки ще вищі. Вибухова стрілянина в лікарні, загибель мафіозі, випадкова жертва і починається справжня війна за владу в кримінальному світі Бірмінгема. «Інспектор Рей» – це не типовий поліцейський серіал. Це історія про те, як бути собою, коли навколо сумніви, стереотипи й тиск. А ще це цікаве розслідування, моральні вибори і дуже жива, правдива головна героїня, за яку хочеться вболівати. Mr. Paulson, let's see if we can find out how you ended up here. The US flag pin. This is an embassy matter now. This is a murder investigation. There's definitely something weird going on. «Детективи з Челсі» – це британський кримінальний серіал, який поєднує класичну детективну інтригу з сучасним поглядом на роботу слідчих у престижному районі Лондона. Сюжет розгортається навколо двох абсолютно різних детективів. Елегантної та раціональної Елли Річардс і її саркастичного напарника, ветерана поліції Джейка Моррісона.
Разом вони розслідують заплутані справи, що відбуваються на тлі розкішного життя, мистецьких галерей і багатих особняків лондонського Челсі. Серіал вдало балансує між класичним детективом і драмою, приділяючи увагу як розслідуванням, так і особистому життю героїв. Злочини, які розслідують головні персонажі, часто пов'язані з темами спадщини, впливу, маніпуляції і секретів, які ховаються за фасадом респектабельності. Детективи з Челсі припаде до душі шанувальникам Шетланду, Лютера та розслідування віри. Це серіал для тих, хто любить неспішний темп, психологічну глибину персонажів і атмосферні розслідування. Coffee? Oh, God, yeah. And I take it you're not here for a swim. She's dead. Yeah. Yeah, I noticed that. Вандервалк – це британський детективний серіал, події якого розгортаються в сучасному Амстердамі. Він є перезапуском одноіменного серіалу 70-х років ХХ століття і заснований на серії романів англійського письменника Ніколаса Фрілінга. Нову версію створено британською телекомпанією ITV, а головну роль детектива-комісара Вандервалка виконує актор Марк Ворн. У центрі історії харизматичний і цинічний детектив Піт Вандервалк, який розслідує складні і часто резонансні злочини в Амстердамі. Його справи пов'язані не лише з убивствами, а й з соціальними проблемами, політичними інтригами, культурними конфліктами та особистими драмами. Кожен епізод – окрема справа, що вимагає від головного героя інтелекту, інтуїції та витримки. Вандервалк – це стильний, продуманий та глибокий детектив, який поєднує класичні розслідування зі складними моральними дилемами. Сучасний Амстердам стає ідеальним фоном для напруженої гри в кішки-мишки між злочинцями і правоохоронцями. Рекомендовано до перегляду. Kill a police officer. You're in a whole lot more trouble than you are already. Drop the gun. There may be a new detective in town, I'm Irvin Wilson. Nice to meet you. Let's go! but it's business as usual in paradise. Of all the elaborate ways to murder someone, It's juicy. Real juicy. Do like it here. «Смерть в раю» або ж по-іншому «Злочин у раю» – популярний детективний серіал з яскравою комедійною складовою, який було продовжено на 14-й сезон. Він є спільним проектом британського каналу BBC та французького France Television. Виконавці на головну роль постійно змінювалися, тож серед них британські актори Бен Міллер, Кріс Маршал, Ардан О'Генлон і Ральф Літтл. За сюжетом, невеликий острів Сент-Мері, що в Карибському морі, багато разів змінював власника, переходячи то до Франції, то до Великобританії, внаслідок чого на ньому проживає змішане англо-франкомовне населення. Зазвичай на острові не відбувається ніяких важливих подій, та одного разу за дивних обставин на Сент-Мері вбивають британського детектива, який працював із місцевими поліцейськими. Щоб розслідувати вбивство, із самого Лондона надсилають інспектора поліції Річарда Пула, який терпіти не може тропіки, усіх цих екзотичних жучків, павучків та інших створінь і мріє якнайшвидше забратися додому. Але розкривши злочин, Пул несподівано отримає призначення на місце убитого детектива і змушений залишитися на острові. Тож, на превеликий жаль для Річарда Пула, його пригоди у цьому тропічному раю тільки розпочинаються. «Валандер» – британський кримінальний драматичний серіал, заснований на романах шведського письменника Генінга Манкеля. У центрі сюжету – інспектор Курт Валандер, якого зіграв Кеннет Брана, один із найвідоміших акторів і режисерів Великої Британії. А ще серед акторського складу – зірковий Том Гіддлстон. Серіал занурює глядача в атмосферу спокійного, але похмурого південного містечка Істат, де відбуваються жорстокі злочини. Курт Валандер – складний персонаж, що поєднує проникливість слідчого з глибокими особистими драмами. Його боротьба із внутрішніми демонами, конфлікти з родиною, проблеми зі здоров'ям та самотність додають історії глибини і людяності. Кожен епізод – це окрема справа, що часто порушує складні соціальні та моральні питання, такі як імміграція, расизм, самогубство, хвороби, старіння та сімейний конфлікт. Завдяки цьому серіал не лише тримає в напрузі, а й змушує замислитися. «Валандер» – це не просто детектив, а глибокий психологічний портрет людини, яка шукає правду в світі, що здається все більш жорстоким і непередбачуваним.
Рекомендуємо всім, хто цінує інтелектуальні кримінальні драми з глибоким емоційним змістом. DCI Stanhope. So what have we got? There's a cold case we've been asked to investigate. Well, take your time, Joe. Серіал «Віра» – британський кримінальний детектив, що має повних 14 сезонів. Проект заснований на серії романів англійської письменниці Енн Клівс про поліцейського інспектора Віру Стенхоуп. У головній ролі номінантка на чисельні престижні премії – чудова акторка Бренда Блетін. Героїня серіалу «Віра» – старший інспектор кримінальної поліції вигаданого англійського міста. Вона не має власної сім'ї та особистого життя, а тому максимально одержима своєю роботою. Вона дуже порядна і добра, але такту у неї як у носорога, через що співробітники відділу розслідувань називають її Муссоліні. Якщо вона почувається збентеженою, засмученою або навіть захворілою, то ніколи не покаже цього колегам, а скоріше буде страждати на самоті, воюючи зі своїми власними демонами. Її напарник – надійний та терплячий молодий колега Джо Ешворт, єдиний, хто по-справжньому знає Віру Стенхоуп. Вони не тільки врівноважують один одного, а й разом найкраще розкривають надзвичайно заплутані кримінальні справи. Серіал «Віра» – це сучасний класичний детектив з гарними непересічними сюжетами, де не все так однозначно, як здається на перший погляд, а таємниця злочину відкривається у останню мить. I'm Detective Superintendent Steve Fulcher. I'm investigating the disappearance of Charlotte Callahan. It's my daughter, isn't it? «Сповідь» – це британський кримінальний міні-серіал, заснований на реальних подіях, що сколихнули громадськість у Великій Британії. Його створено телекомпанією ITV, а головну роль інспектора Стівена Фулчера виконує зірка Шерлока та Гоббіта Мартін Фрімен. У центрі сюжету – розслідування зникнення молодої жінки, яке змушує інспектора Фулчера піти на порушення поліцейських процедур заради того, щоб порятувати потенційну жертву. Проте навіть після зізнання підозрюваного наслідки для самого детектива виявляються катастрофічними. Система, яку він намагався захистити, повертається проти нього. «Сповідь» – це не просто детектив, а глибока психологічна драма про вибір між законом і справедливістю та про ціну, яку доведеться платити за свою принциповість. Кожна сцена наповнена напругою, а блискуча акторська гра Мартіна Фрімена робить історію ще більш пронизливою. Цей серіал чесний, болючий і вкрай актуальний. Рекомендовано до перегляду усім, хто цінує реалістичний і емоційно насичені розповіді про справжніх людей і непрості рішення. I promise you that I'm going to do everything in my power to bring him to justice. Maybe this case needs a paranormal investigator. Could be a new career for you, sir. Whoever did this tried to cover their tracks. Not talking cryogenics, I take it. We are not. «Убивство в Мідсомері» – надзвичайно популярний англійський детективний серіал, що вже став класикою британської ТВ та налічує повних 23 сезони. В основі лежать детективні романи англійської письменниці Керолайн Грем, головний герой яких – старший інспектор Барнабі, втілений на екрані актором Джоном Нетлсом, а з 14-го сезону Нілом Дадженом. У серіалі «Убивство в Мідсомері» інспектору Барнабі доводиться розслідувати незвичайні злочини, іноді навіть з містичним відтінком. І тільки-но він вирахує злочинця, як той в останній момент втікає від британського правосуддя, бо сам стає жертвою в таємничому ланцюжку вбивств. Барнабі доводиться поринати у таємничі підземелля приватних замків, виловлювати з озера залізні ящики, що спливають наповнені трупами, та розслідувати вбивства, скоєні без видимих мотивів. Але все це цілком закономірно, бо події відбуваються у старій добрій Англії, де, як відомо, в кожній родині по десятку страшних таємниць і шафі зі скелетами. Do I really look like someone who'd kill over a frog? Okay, don't answer that. Did you miss me? Did you Miss me? Something's coming. Maybe it's Moriarty. Maybe it's not. «Шерлок» – мабуть, найпопулярніший британський детективний серіал, створений Стівом Моффаном і Марком Геттісом на основі класичних творів Артура Конан Дойля. У центрі сюжету – неординарний детектив-консультант Шерлок Холмс, якого зіграв Бенедикт Камбербетч, зірка фільмів «Гра в імітацію», «Доктор Стрендж» і мільйона мемів.
А його вірного друга, лікаря Джона Вотсона, грає Мартін Фрім, знайомий глядачам як Більбо з «Гобіта» та ще за десятками чудових ролей. Шерлок – геніальний, соціальний нестабільний мешканець сучасного Лондона, який читає людину швидше, ніж бариста готує флет-вайт. Він не носить капелюха, але замість цього має айфон, нікотинові пластирі, брата в англійському уряді і смертельну пристрасть до драми. Ватсон – колишній військовий, який просто хотів тихого життя, але натомість отримав щоденні виклики, перестрілки і спільну квартиру з людиною, яка вважає сарказм кращою формою спілкування. За 4 сезони і 1 спеціальний епізод герої стикаються з міжнародними змовами, отруєними тістечками, серійними вбивцями, родинними таємницями і власними емоціями, що, можливо, найстрашніше з усього. А ще тут з'являється один із найхаризматичніших виходів телебачення Джим Моріарті у виконанні Ендрю Скотта. Він божевільний, небезпечний, стильний, і ви точно не захочете запросити його на вечірку, бо всі залишаться або мертвими, або в шоці. Шерлок – це історія не лише про розслідування, а й про дружбу, втрати, надмірну самовпевненість і чоловіка, який вміє користуватися дедукцією краще, ніж Google. А ще це нагадування, що навіть генії іноді помиляються. Але роблять це по-британськи красиво. Якщо не підписалися, це як залишити відбитки пальців на місці злочину. Краще натисніть підписатися і буде вам залізне алібі. Підписка, лайк і дзвіночок – ваша неперевершена зброя у боротьбі за україномовний контент і гарне кіно. Що було далі? Це зветься інтригою, мамо. Еллі, це зветься обломом.